На Волинь з робочим візитом прибув президент Володимир Зеленський. Готувалися до його приїзду ретельно і найбільше військові 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації, адже їхню частину мав відвідати сам гарант. Користувачів мережі вразили фото та відео, на яких видно, як військові черпають пластиковими пляшками воду із калюш та осушують їх саморобними віниками. Усе для того, щоб потім ці ями залити смолою, адже ця дорога не ремонтувалася понад 20 років. Аби не осоромитися перед президентом, вирішили таким нехитрим способом залатати діри. Тож, як Волинь зустрічала Володимира Зеленського, розповість наша журналістка Марія Петручик, яка з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Марія! То як зустрічали волиняни нашого гаранта? З яким настроєм? Привіт, Олю, вітаю глядачів телеканалу «Аверс». Ну, зрештою, волиняни не зустрічали, ще по ці пори зустрічають Володимира Зеленського, тому що от нині позаду мене, якщо ви можете бачити Луцький замок, саме там нині знаходиться Володимир Зеленський, він ознайомлюється з перспективами туристичного розвитку Волині і Луцька, зокрема. Щоправда, журналістів не пускають у Луцький замок, туди пішов лише Володимир Зеленський, і зрештою представники обласної державної адміністрації, очевидно, є працівники Луцького замку. Але одразу хочу зазначити, що візит президента України Володимира Зеленського на Волині розпочався з нашого військового аеродрому. Саме орієнтовно о 10:40 туди прилетів його літак. Так, Володимир Зеленський, як і його попередник Петро Порошенко, надає перевагу саме літакам. Прилетів на Волинь літаком, тобто нічого не змінилося. А після військового аеродрому невідомо, чи він там зустрічався зрештою із військовою частиною, так як ви згадували 204-ю у попередньому так сюжеті, яке було перед включенням. Невідомо, чи він з ними зустрічався. Після військового аеродрому, після літака, Володимир Зеленський поїхав ознайомлюватися із ходом ремонту дороги міжнародного значення М-19. Це орієнтовно, ті, хто місцеві знають, це поблизу Сладачне, поблизу Ківерцівського мосту. Там вони ознайомилися з ходом ремонту дороги міжнародного значення. Там були такі великі стенди. І, зрештою, Володимир Зеленський оглянув ці стенди. Зрештою, з Володимиром Зеленським скрізь перебуває голова Волинської обласної державної адміністрації Юрій Погуляйко. Саме він завжди поруч з Володимиром Зеленським і розповідає йому про ті чи інші об'єкти. Ознайомлювалися з ходом ремонту дороги міжнародного значення орієнтовно 15 хвилин. Після цього поїхав кортеж президента до села Крупа. Села Крупа, там будується дитячий садочок, і саме там президент ознайомлювався із ходом будівництва дитячого садочка. Також подивилися стенди, пішли кругом садочка. Всередину не заходив Володимир Зеленський, тобто так поверхнево оглянув садочок. І зрештою на цьому також закінчилися оглядини, так би мовити, будівництва нового садочка у селі Крупа. Одразу хочу сказати, що після села Крупа Володимир Зеленський поїхав сюди, до Луцького замку, де нині він перебуває. І як говорять наші колеги журналісти, після Луцького замку Володимир Зеленський поїде на підприємство «Модерн Експо». Саме там має відбутися зустріч Володимира Зеленського з місцевим бізнесом. Ну і завжди, з чим асоціюється приїзд президентів на війні, очевидно, знали, як зустрічали Петра Порошенка, це дуже багато правоохоронців. Їх насправді дуже багато. В селі Крупа ми намагалися порахувати, скільки їх є. По-перше, на трасі до села Крупа із Луцька майже на кожній зупинці громадського транспорту стояв представник поліції. І ось тут, якщо я от вам зможу, не знаю, чи буде видно, але тоді опишу словами. Зараз поки що під Луцьким замком стоїть дуже багато людей, які хочуть поспілкуватися з Володимиром Зеленським. Дуже шеренга поліції стоїть для того, щоб відокремити якось президента від людей. Поки що президент звідти не вийшов, але поки що поліція попереджає, щоб люди не виходили на дорогу, бо є небезпека, оскільки невдовзі виїде кортеж. Окрім того, я відзначу, наші глядачі зможуть подивитися в наших наступних ефірах. Моїй колезі Наталці Поліщук, і зрештою мені вдалося таки поставити Володимиру Зеленському питання. Хоча, направду, обмежений час дуже був на питання. Буквально прес-служба пані Юлії Мендель дозволяла буквально
три питання так на кожній із локацій поставити трьом представникам ЗМІ. Ось доводилося ловити, але це такі питання, які нас цікавлять, ми змогли поставити. Тому в наступних випусках новин дивіться, що нам на них відповів президент України Володимир Зеленський. Ну, одразу відзначу, що ще окрім того, що ми змогли поспілкуватися з Володимиром Зеленським, ми перед приїздом поспілкувалися із жителями села Крупа. Ми питали в них, зрештою, що вони хочуть, які питання вони хочуть поставити Володимиру Зеленському за можливості. Ну, переважно люди літнього віку, які отримують пенсію, найбільше їх хвилює пенсія, звичайно. Ось, чи стане легше волинянам жити від візиту Володимира Зеленського? Ну, невідомо, ну, як мінімум, село Крупа виграло в тому, що їм перед приїздом Володимира Зеленського намалювали пішохідні переходи, залатали ями і поставили дорожні знаки. Хоча б такий плюс. От, зрештою, маємо те, що маємо. І ще хочу відзначити останнє, що у селі Крупа дуже багато людей, які спілкувалися з Володимиром Зеленським, яким вдавалося переконати Володимира Зеленського, зазначали, що його команда на Волині, маючи на увазі губернатора Юрія Погуляйка, псує загальне враження про Володимира Зеленського як президента, тому що люди говорять про те, що вони підтримують Володимира Зеленського, але їх місцева команда, представники адміністрації, на жаль, псують це загальне враження. Деталі, звичайно, в наших наступних випусках новин, це все треба бачити на свої очі. Я більш ніж переконана, що дуже багато волинян не в курсі були того, що Володимир Зеленський приїде на Волинь, тому що дійсно лише журналісти буквально вчора по обіді дізналися про те, що Володимир Зеленський приїде на Волинь. Олю. Дякую, Марія. Це була наша журналістка Марія Петручик, яка зараз в Луцькому замку, де нині перебуває наш президент Володимир Зеленський.